Марина Бех розпочала займатися легкою атлетикою з 11-річного віку. Після 3 років постійних тренувань зосередилася на стрибках у довжину. Нарешті десь в віці 14-15 я зрозуміла, що це дійсно моє. Напевно, все-таки в віці 14, тому що я тоді настрибала хороший результат. На чемпіонаті України була в призах, там, де дівчата були набагато старші за мене. І тоді з того моменту, напевно, вже так пішло, і, грубо говоря, що я зрозуміла, що це моє життя, яким я хочу жити і продовжувати свою спортивну кар'єру. За плечима спортсменки уже десятки виступів на всеукраїнських змаганнях. Найголовніше серед них – це чемпіонат України з легкої атлетики, де зібралися найсильніші легкоатлети країни. В секторі була достатньо напружена така боротьба, і всі до останнього боролися за свою перемогу, за свої місця. Стрибки в довжину – це такий вид, що від конкуренток до останньої спроби можна очікувати будь-що. Тобто кожен можна зібратися і показати високий, достойний результат. І у нас все-таки в Україні є дуже сильні дівчата, які також далеко стрибають. Незважаючи на запеклу конкуренцію, Марині вдалося показати найкращий результат і здобути золоту нагороду. Це перша моя перемога на дорослому чемпіонаті України літньому, тому що зимою ми також перемагали. От. І можна сказати, це такий невеличкий початок, внесок в дорослий спорт. 6,60 – це якраз є норматив майстра спорту міжнародного класу, ну, по якому я настрибала і в зв'язку з цим виграла чемпіонат України. Тренер спортсменки пророкує їй хороше спортивне майбутнє. Змагань дуже багато, змагань різного рівня, починаючи від рівня чемпіонату України, Кубків України, закінчуючи комерційними стартами. Та саме головне – це, ну, скажімо так, те, на що розраховує і мріє кожен спортсмен – це Олімпійські ігри. Тренер Марини Бех переконаний, що його вихованка надзвичайно сильна і талановита спортсменка. І вона має усі шанси потрапити уже на наступні Олімпійські ігри.